Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. В інфекційному відділенні Тернопільської лікарні швидкої допомоги є 5 двомісних боксів для прийому хворих на коронавірус. Один із них для медперсоналу. Про це сьогодні під час перевірки в лікарні повідомила завідувачка відділення Оксана Кадубець. Чи готовий медзаклад приймати хворих на коронавірус, перевірили заступник голови облдержадміністрації Арсен Марчишак, начальник обласного і міського управління охорони здоров'я Володимир Богичук і Василь Данчак і лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Як це відбувалося? Дивіться далі у сюжеті Анжели Шови. Це інфекційне відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Завідувачка відділення Оксана Кадубець показує бокси для ізоляції хворих з підозрою на коронавірусну інфекцію. Бокси мають окремий вхід. В разі виникнення ситуації, коли поступає хворий чи підозрюваний на ковід-інфекцію, ми його приймаємо через вулиці. Через оці двері. Тут хворий поступає, тут хворого переодягають, там є засоби для одягу хворого, є спеціальні мішки, куди розміщують одяг хворого, і хворий поступає в цю палату. У кожному боксі є шавки для зберігання тестових систем та медикаментів, призначених для таких хворих. В цій шафі, так? Є тест-системи скринінгові, які повинен провести доктор з метою обстеження даного пацієнта. І є набір необхідних засобів для проведення забору на COVID-19. Є засоби спостереження за пацієнтом і є медикаментозні. Для надання допомоги пацієнтам, у яких можуть виникнути ускладнення від коронавірусної інфекції, застосовуватимуть апарати штучної вентиляції легень, розповів директор лікарні Ярослав Чайківський. Лікарня має 2 апарати штучної вентиляції легень, і при необхідності ці апарати можуть бути переміщені із реанімаційного відділення в інфекційне відділення. За словами Ярослава Чайківського, мають закупити ще один апарат вартістю близько 800 тисяч гривень. Завершимо цю процедуру також не раніше, як через 10 днів, бо до місяця часу тендер. Ярослав Чайківський розповів, засобами індивідуального захисту, комбінезонами, респіраторними масками, окулярами та рукавицями медичні працівники забезпечені на 10 днів. Анжела Шова, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сьогодні на Тернопільщину з Дніпра привезли понад 200 тисяч захисних масок, медичні комбінезони і медобладнання, яке саме начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богичук повідомляти відмовився, сказав, що цю допомогу уряд виділив з резервного фонду. Також на засоби захисту для медпрацівників, поліції і рятувальників, дезінфекційні засоби та обладнання, яке може знадобитися в лікарнях області, виділили 2 мільйони гривень з обласного бюджету і ще 2 мільйони з міського бюджету Тернополя, повідомив Володимир Богичук. За його словами, у районних центрах в інфекційних відділеннях є 400 ліжок, де прийматимуть хворих з підозрою на коронавірус. І на Тернопільщині визначили 2 базові лікарні, де надаватимуть допомогу таким хворим. Це Тернопільська лікарня швидкої допомоги і Тернопільська міська дитяча лікарня. І 10 березня в Україну мають провести швидкі тести на коронавірусну інфекцію. Про це сьогодні розповів головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Швидкі тести відрізняються від тест-систем, вони можуть використовуватись навіть поза межами лабораторій, безпосередньо у ліжках хворого відбирається біологічний матеріал і досить швидко встановлюється 15-20 хвилин, і ми можемо виключити або встановити діагноз. Згідно із даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, сьогодні на 16 годину на коронавірус захворіли 83 тисячі 774 людини в майже 50 країнах світу. Від вірусу померли 2867 осіб, вилікувалися понад 36,5 тисяч, розповів Володимир Богайчук. За його словами, в Україні жодного лабораторно підтвердженого випадку коронавірусу не зафіксували. Сьогодні Тернопільський суд завершив долучення письмових доказів до кримінальної справи про вбивство тернополянки Тетяни Підвашецької. Далі розпочнеться розгляд кримінальної справи. Сьогодні останні письмові докази представив державний обвинувач Олексій Смерчук. Більше про це у сюжеті Любові Гадомської.
Судове засідання розпочали майже з годинним запізненням. Секретарка повідомила, члени суддівської колегії затримуються через службову зайнятість. Інтереси родини загиблої Тетяни Підвашецької представляв адвокат Володимир Рубінський, обвинуваченого Андрія Горбатюка Тарас Боднарчук. Прокурор Олексій Смередчук представив ряд письмових доказів, які за результатами слухання були долучені до кримінального провадження. Адвокат підсудного Тарас Боднарчук подав клопотання про долучення до справи додаткових документів. Зокрема, це рапорт оперативного чергового про отримання повідомлення про даний злочин, про дану подію. Даний рапорт підтверджує те, що первинне повідомлення вже поступило про те, що виявлений труп, тобто що не поранена людина, яку потрібно рятувати, нічого такого подібного немає, тільки виявлений труп. Тобто слідча оперативна група, яка виїжджала на місце події, вони виїжджали на повідомлення про труп. Тому я би просив, щоб сторона обвинувачення надала цей супровідну на цей рапорт, сам цей рапорт, а також клопотання про тимчасові доступа та ухвали слідчого судді. Які документи або речі можуть відноситись до доказування і можуть бути предметом дослідження в судовому засіданні? Рапорт, на який покликається захисник, він зазначений в інструкції про порядок ведення діловодства серед правоохоронних органів. І зазначено, що це є форма листування та відображення інформації серед підрозділів чи серед суб'єктів, які проводять досудове розслідування, оперативних підрозділів чи слідчих органів. Таким чином, в розумінні Кримінально-процесуального кодексу України про рапорт як поняття документу немає жодного визначення, жодного посилання в розумінні доказування. Тому вважаю, що таке клопотання не підлягає до задоволення з точки зору суперечності вимог Кримінально-процесуального кодексу України в загальних засадах і також в частині того, що цей документ не може відноситись до розуміння доказу в рамках цього кримінального провадження. Наступне слухання справи призначили на 10 березня. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Нагадаю, обвинуваченого у вбивстві 25-річного тернополянина Андрія Горбатюка визнали осудним. Такі результати стаціонарної психолого-психіатричної експертизи, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, хлопця можуть засудити від 10 до 15 років або ув'язнити довічно. Андрію Горбатюку інкримінують пункт 4 частини 2 статті 115. Це умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю. 27-річну Тетяну Підвашецьку вбили в ніч з 15 на 16 квітня на тілі загиблої судово-медичний експерт виявив понад 50 колото-ріжучих ран. Вона померла від втрати крові. Після вбивства хлопець втік. Затримали його 17 квітня. Наступного дня суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою. Україна може залишитися без Євробачення та Олімпіади. На рахунки Суспільного мовлення наклали арешт. Саме Суспільна телерадіокомпанія покриває податки на участь України в Євробаченні і транслює Олімпіаду. За словами голови правління Суспільного Зураба Аласанії, Мін'юст арештував рахунки через борг понад 10,5 мільйонів євро перед акціонерним товариством Євроньюз. В компанії самої накопичується такий ефект неможливості працювати. Поки це сказується на відрядженнях, ми вже пропустили декілька по біатлону, та ми вже не можемо платити Євробачення національну команду, яка щойно виграла, і не можемо відправити, забронювати там готелі. І от таких поки малопомітних речей, деталей, вони накопічуються. Десь, ну поки ефір є, там всі є, за три дні буде зарплатня, яка теж не буде вже точно сплачена. От зараз відомо, що це. Потім ще тиждень-два, і тоді настане критичний момент вирішення цієї проблеми. Іначе зупиниться все. Борг Суспільному дістався від першого національного телеканалу 2010-го. Керівництво держави хотіло створити україномовну версію міжнародного каналу. За це щороку Євроньюзу мали платити 5 мільйонів євро. Так було 3 роки, а потім виплати припинили. Коли на базі першого національного створили Суспільне, керівництво компанії просило Кабмін погасити заборгованість, але коштів не надавали. І на завершення про спорт. Реєстрація на міжнародний турнір з армспорту «Кубок пушкарів» зараз триває у Кременці. Реєстрація та зважування спортсменів триватиме до 18-ї години, повідомила співорганізаторка змагань Світлана Пушкар. За її словами, проходитимуть змагання у центрі вільного часу «Панорама» 29 лютого та 1 березня. У змаганнях візьмуть участь команди з Болгарії, Молдови, Румунії, Швеції, Білорусі, Словаччини та України.
Це 10-й турнір з рамспорту в Кременці, але перший міжнародний. 9 років поспіль Андрій проводив в Кременці Кубок Західної України з рамспорту пам'яті свого батька. Туди приїжджали всі, не тільки Західна Україна, а всі решту регіони, які мали бажання приїхати. Це були змагання для юнаків-юніорів, ми там робимо і для дорослих змагання тепер. В Тернополі минулого року провели Кубок пушкарів. Ну, тобто тут він був проведений цього року у Кременці, міжнародний турнір. Ну, тобто такий великий масштабний турнір буде в Кременці вперше. Андрій мріяв про нього, і ось цей задум буде втілений в життя. Андрій Пушкар – 15-разовий чемпіон світу, 16-разовий чемпіон Європи, 8 разів вигравав Кубок світу серед професіоналів. В Україні завоював понад 200 медалей, світових нагород у його арсеналі з понад 30 країн світу, розповіла Світлана Пушкар. Нагадаю, загинув Андрій Пушкар в автомобільній аварії на Рівненщині в листопаді 2018 року. На цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.